Ну, який період, термін, який був Лученко в Ужгороді, то там якісь зміни не дуже такі актуальні проходили. Та чи виграє Хуст від того, що Губаль замінив Лунченка на посаді голови обласної адміністрації? Думаю, ні. Я думаю, ні. Тому що при тому мері робиться щось, а не зараз. Політикам зовсім не довіряю, тому що вони нічого не роблять. Просто протирають штани на тому місці і все. Може, якісь поблажки будуть, старовися будуть ремонтувати. Я думаю, що може буде. Він сільський чоловік, може буде байдобре. Президенту видніше. Наскільки я знаю пана Губаля, як керівником райради, значить, він перспективна людина. Я думаю, що тим більше, що він хустянин, Лунченко теж хустянин. Значить, Лунченко теж за півроку щось зробив для Закарпаття. Я б в першу чергу підтримувала інтереси так, як своєї сім'ї, свого міста. Він тут народився, чоловік молодий, грамотний. Все-таки я сподіваюся, що буде краще, що ми від цього виграємо. Поникаємо, не знаємо, як буде. Ну, время покаже, я так думаю. Ну, а ваші надії, сподівання, можливо? Май наліпшує. І вже видно, що щось робить маленько, і город це робить. Май приємно в город зайти. Де зробляться вулиці, буде нормально, я так думаю.